Добрий вечір, дякуємо за теплу зустріч і просимо переходити до питань стосовно цього матчу до головного тренера Дніпра Марона Маркевича. Рапіда Філі, це структурна, як ти розумієш, подохи. А кейс з переходами, наскільки на ксихінішому, десь не ексипіку, на цілопісіся, просто поколити ту подосліпу Міло Дніпро. Марко Богданович, по-перше, вітаю з перемогою. Склалося враження, що сьогодні команда фізично була готова значно краще на самому початку сезону, ніж то було у розпалі минулого сезону. Як вам вдалося? Ви внесли якісь принципові зміни у підготовці до сезону, чи просто дуже хотіли перемогти сьогодні? І με τη φυσική κατάσταση της ομάδας του Ντνίπρο, η οποία δεν έχει αλλάξει και πάρα πολύ από, από τις προηγούμενες διοργανώσεις, από τα προηγούμενα σεζόν. Και η ερώτηση είναι ποιες αλλαγές στην προετοιμασία έχουν γίνει για να πετύχει σήμερα η ομάδα τόσο καλό αποτέλεσμα στον αγώνα. Ну, то наша перша офіційна гра, тим більше з такою командою, як Олімпіакос. Тут і бажання було, ну і, звичайно, десь ми готувались, не просто так провели три збори практично. Так що в фізичному плані, ну, можна сказати, що ми майже до кінця витримали, хоча в кінці трошки підсіли. Ну, але якість гри, звичайно, поки що не та, яка би мені хотілося. Ну, відчувається, що Олімпіакос зараз чемпіонат, і вони десь краще, можливо, з м'ячем працюють, можливо, то. Але ми прекрасно розуміємо, що в Салоніках буде друга гра, тому треба добре до неї підготуватися. Πραγματικά είναι το πρώτο μας παιχνίδι σε αυτή την διοργάνωση φέτος και μάλιστα με τόσο σημαντική ομάδα όπως είναι ο Ολυμπιακός. Πρέπει να ομολογηθώ ότι πραγματικά ήμασταν σε καλύτερη κατάσταση, φυσική και καλά προετοιμασμένοι, αλλά προς το τέλος του παιχνιδιού καταλάβαμε ότι φτάσαμε στα άκρα της κούρασής μας, ήμασταν αρκετά κουρασμένοι. Ήταν δύσκολο παιχνίδι για μας. Ο Ολυμπιακός, όπως μια ομάδα ευρωπαϊκού επίπεδου, χειρίζεται σίγουρα πολύ καλά την μπάλα. Οπότε έχουμε προφυλάξεις όσον αφορά το παιχνίδι που έπεται στην Ελλάδα και θα προετοιμαζόμαστε ακόμα πιο καλά σε αυτό το παιχνίδι. Марона Богдановича, оцініть, будь ласка, гру новачків і з чим пов'язана заміна Безуса в перерві. Дякую. Αν μπορούσατε να μας σχολιάσετε τις αλλαγές παικτών που έχουν γίνει στο πλαίσιο του μάτς. Ну, Ежидіо, як на перший раз, зіграв досить непогано, хоча відчувається, що для нього нова команда, ну і все-таки європейський футбол трошки інакший, ніж в Бразилії, хоча він і виграв чемпіонат Бразилії два роки підряд, ну, але відчувається, що поки що в Європі трошки по-інакшому грають. Що Безуса поміняли? Ну, поміняв, дай поміняв, ну, що робити? Όσον αφορά τους καινούριους παίκτες, όπως είναι ο Ζίλντι, πραγματικά έδειξε στην αρχή καλό ποδόσφαιρο, αλλά υπάρχουν ορισμένες διαφορές μεταξύ του ποδοσφαίρου της Βραζιλίας, όπως παίζουν στη Βραζιλία, και του ευρωπαϊκού ποδοσφαίρου, οπότε η αλλαγή ήταν απαραίτητη κατά τη γνώμη του προπονητή. Όσον αφορά του Μπέζους, το αφήνει ανεύσχολιον την αιτία της αλλαγής που έγινε. Мирона Богдановича, ви так гостро реагували на дії своєї команди. От скажіть, який найважчий відрізок матчу цього був для вас у цій зустрічі? І коли ви змогли там десь оцінити і повірити, що ваша команда зможе перемогти? Дякую.
Ήσασταν πολύ αγχωμένος κατά τη διάρκεια όλου του μάτσου, όλου του παιχνιδιού. Μπορείτε να μας πείτε πότε καταλάβατε ότι πραγματικά η ομάδα έχει τις πιθανότητες να κερδίσει, να νικήσει αυτό το μάτς. Σε ποιο σημείο του παιχνιδιού το έχετε καταλάβει? Ну, то, напевно, то початок другого тайму, тому що ми забили два м'ячі і, в принципі, десь, ну, ясно було, хотілося залишити такий результат. І, хоча я розумів, що Олімпіакос буде зараз багато атакувати, так воно і сталося, ну, на жаль, у нас була можливість зіграти на контратаках, і пару контратак пройшло, але не було кінцівки, на жаль. Ну от, напевно, початок другого тайму був продуктивний. Κατά τη γνώμη μου, ήδη στην αρχή του δεύτερου ημιχρόνου κατάλαβα ότι υπάρχουν ελπίδες να παραμένει το σκορ όπως ήταν μετά από τα δύο πρώτα γκολ που έχουμε σημειώσει στο τέρμα του Ολυμπιακού. Βέβαια, μετά έχουμε αντιμετωπίσει αντίδραση και πάρα πολύ δυνατές επιθέσεις. Προσπαθούσαμε να ανταποκριθούμε. Δεν μπορώ να πω ότι το καταφέραμε με το καλύτερο τρόπο, όμως για ότι το αποτέλεσμα για μας μπορεί να είναι θετικό, καταλάβαμε στην αρχή του δεύτερου ημιχρόνου. Будь ласка, мікрофон на перший. Мирон Богданович, чи можна вже сказати твердо, що Лучкевич гідно замінив Федецького? Це гідна заміна Артему. Хоча він молодий, але ми бачили його бажання, старання, підключення до атак, гра в захисті. Ну і друге питання, чи не зупинилося у вас серце, коли Мітроглу забив, і цей гол, на щастя, для нас не зарахували через порушення правил? Ну, дійсно... Ναι, το πρώτο σκέλος της ερώτησης σχετίζεται με την αλλαγή που έχει γίνει για τον Φιντέτσκι, αν πραγματικά είναι δικαιολογημένη. Και η δεύτερη, αν ράγησε η καρδιά σας όταν ο Μήτρογλου τελικά έχει σκοράρει και υπήρχε περίπτωση αυτό το γκολ να μετρηστεί. Ну, Лучкевич, він ще молодий, але... Можна сказати, що він десь, якщо брати атаку, то, звичайно, він досить ефективний. Ну, перше завдання захисника – то оборона, а пізніше вже атака. Тому йому ще треба набирати, але в нього дуже багато бажання. Я думаю, що з часом він стане хорошим гравцем. Ну, а на рахунок голу, ну, звичайно, на останніх хвилинах самі собі придумали той кутовий. Ну і, на жаль, там було забитий гол, але він був не зарахований. Так що, ну, ми самі винні, що допустили до того. Так що от, тільки себе можна винити. Όσον αφορά τον παίκτη, το καινούριο παίκτη για τον οποίο ήταν η ερώτηση, όλες οι αλλαγές γίνονταν και αυτή η αλλαγή για λόγους κάποιοι είναι δυνατοί στην άμυνα, κάποιοι στην επίθεση. Εκεί που χρειαζόμασταν καλή επίθεση, αλλάζαμε τους καλούς αμυντικούς σε αυτούς που μπορούν να φέρουν την καλή επίθεση. Όσον αφορά αυτό το γκολ, πραγματικά ήταν μια κρίσιμη στιγμή αυτό το μάτς, αλλά εμείς ίδιοι φταίμε που έχουμε δημιουργήσει αυτή η φάση και δώσαμε την ευκαιρία και τη δυνατότητα στον σκόρερ του Ολυμπιακού να το πραγματοποιήσει. Διακόμαστε στα ζαπετάνια. Γιατί ζαπετάνια. Αυτό το 2-0 της Νίπρο, πόσο ασφαλές είναι για τον επαναληπτικό στο Καραϊσκάκη? Πόσο ασφαλές είναι το 2-0 για την Ήπρο, για τον επαναληπτικό? Оцей рахунок 2-0, сьогоднішня перемога Дніпра, наскільки він гарантує ті результати, яких ви хочете досягти вже в Греції? Знаєте, в футболі гарантії ніхто не дає. І ми прекрасно розуміємо, і я, і
приходило вже грати з Олімпіакосом. Ну, команда під моїм керівництвом грала в Греції з Олімпіакосом. Ми знаємо, яка атмосфера на трибунах, і знаємо, що Олімпіакос дуже агресивно грає вдома, тому поки що ніякі гарантії. Ну, є гандикап 2 м'ячі, і треба думати, як його зберегти. Βέβαια, κανένα σκορ δεν μπορεί να μας κάνει να αισθανόμαστε ασφαλείς για το παιχνίδι που έπεται στην Ελλάδα. Όταν πρόκειται για το παιχνίδι με τον Ολυμπιακό, ο οποίος γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά, παίζει πολύ δυνατά και πολύ επιθετικό ποδόσφαιρο εντός έδρας του. Οπότε έχουμε προφυλάξεις και θα προετοιμαστούμε καλά για αυτό το παιχνίδι. Здравствуйте. Программа «Реал Мадрид», 2+2 телеканал. Мирон Богданович, мы знаем, мы сегодня видели, что команда была очень мотивирована, и знаем, что вы как-то мотивируете команду. Мы тоже стараемся мотивировать футболистов и болельщиков, чтобы наш украинский футбол процветал. В Аргентине есть церковь имени Диего Марадоны, Марадорианская церковь. Мы как бы хотели поставить вас в известность, что мы в Украине тоже создали церковь имени одного талантливого футболиста, он из Днепра, это Евгений Коноплянко, Коноплянская церковь у нас, как бы есть и община, и приход. У нас не вопрос, просто просьба. Не могли бы вы его отпускать к прихожанам каждое 10 число? Ну, чтобы они могли его видеть, и потрогать, пощупать. Пожалуйста, нет. Спасибо. Спасибо большое. Да. Спасибо. Какие вы Женю спитаете, я же не могу. Обязательно спросим. Спасибо. Все, да. Дякую. Лиги остеого характера, диоти прокити я тус фан капьон пектон ту Днипро, опос о Евгениус Коноплянка, ту опио то фан-клуб инде опос Экклесия, дилази, ке паракалесан то пропонити на тон афини кате декати ту минос, на ерхите ке на кани синандисис ме тус опадус ту. Апос ети. Ευχαριστούμε πολύ.